Раз, два, три, чотири. Це 47-річний ветеран ЗСУ Олександр Ковальчук зі своїми маленькими вихованцями у дитсадочку. Молодці, раз, Давай ще разочок. Два. Це ж дітки, з ними цікаво, з ними кожен день новий день. З ними або малюємо, або оригамі робимо, або конструктор складаємо. Раз, два. Після повернення з фронту Олександр став вихователем дитячої групи «Гриффіндорці». Це діти віком від 3 до 7 років. В обов'язки Олександра входять руханки, ігри та творчість з дітьми. А тепер дивіться, який фокус виходить з цим ромбіком. Калабік. Молодець. Деякі люди дивуються, що я був на фронті. Я навіть сам не зрозумів, як я залишився тут. Бар'єру з першого дня не було. Не можу пояснити як, але дуже швидко, легко я з дітьми знайшов спілкування. Бути з купою дітей, мабуть, це щастя. Це наш дух вихователь. Ми можемо б'яти от такі маленькі колісики і можемо їх отак катати, ну, іменно як колесо. І ще ми граємося з ним, ну, багато в цього. Він попередає про небезпеку, це значить, що треба йти у коча. Ракети летять і роблять будинки, міста чи навіть осеї. Стас, іди до нас. Давай в кружочок становимося. Так, Діма. Олександр працює в садочку вже 2 місяці. У парі з ним завжди ще одна вихователька. Ми ділимося на 2 команди. Кожну секунду треба за ними дивитись, так? Стой, стой! Опа, акуратно, хлопці. Мене поправляють педагоги, я ж не все ще вмію. Ще ж таки вчусь, як кажуть, разом з дітками. З нашої сторони йде педагогіка, а Саша їм дарує такої якісь щось цікаве. В нього більш виходять іменно навчання з орігамі, фізкультура. Ми йому вже просто направляємо і допомагаємо. У Олександра немає педагогічної освіти або якогось досвіду роботи з дітьми. До повномасштабного вторгнення він працював у ресторанному бізнесі. Офіціантом, барменом, а згодом – керівником закладу у рідному Житомирі. Та у 22-му усе це залишилося в минулому. Чоловік мобілізувався і потрапив на фронт. Я був стрілець, і напрямок Авдіївка був наш. Такий дуже, дуже не дуже. Це був Авдіївський коксохімзавод. Найстрашніше там було. У 2023-му Олександр отримав поранення, внаслідок чого втратив слух на 50% та має контузію. Його комісували за станом здоров'я. Пройшовши курс психотерапії, колишній воїн захотів знову працювати у цивільній професії. Знайомі розповіли про вакансію у дитсадку, і Олександр відгукнувся. Була мрія відкрити дитяче кафе, але так вийшло, що я не кафе відкрив, а пішов працювати з дітками в дитячий садочок. Не вагаючись, я взяв телефон, зателефонував директорці, ми поспілкувалися. На наступний день в мене була співбесіда, день з дітьми, і мене прийняли на роботу. Дітки мене дуже полюбили, дуже були за мене. Ну, одне насторожувало, що в мене нема освіти для цього. Поки нема. Що ти малюєш? Захисника, я розумію, так? Угу. Молодець. Діти знають, що Олександр – колишній військовий ЗСУ і воював на фронті. Я люблю з ним грати доганялки і прятки. Я знаю, що до нас прийшов захисник. Він захищає нас, Україну, в якій нападають наші незахисники. Вони самі перші проявляють ініціативу, їм цікаво. По-перше, щось нове цікаво дізнатися. Ну, дітям теж цікаво, що відбувається на війні. Багато я їм, ви розумієте, розказати не можу, але щось поверхносне, що може знати дитина на свій вік, я можу поділитися з нею.
Деякі батьки щодо вихователя ветерана були налаштовані скептично, розповідає мама трирічної Агати. Тому всі заняття з малечою вихователі фільмують на телефон і звітують дорослим у соцмережах. Зрештою, батьки змінили ставлення до Олександра і прийняли його. Військова людина, яка була тим більше на першій лінії, тобто воювала в самому, грубо кажучи, пеклі, і зараз її пустити до дітей, це якось небезпечно, це страшно. Люба мама, якщо вона дійсно адекватна, має якийсь критичний розум, вона розуміє, що це трошки не в'яжеться. Якщо людина відкрита і вона хоче щось прагне нового, тим більше, наскільки я знаю, у Саші нема поки що своїх діток. І він цю всю любов, цей весь потенціал зараз максимально передає на цих, на його рідних. Їм не потрібна освіта для цього. Людина прийшла сама. По власному бажанню людина пройшла реабілітацію, людина активна у військовій ветеранській спільноті. Це говорить про те, що ця людина стабільна. Якщо він готовий працювати з дітьми, тут дуже важлива готовність, то це буде дуже швидка реабілітація. У нас Сашко дуже мінявся на очах просто з закритого і на такого відкритого, активного діяча. Директорка дитячого садка особисто ініціювала пошук ветерана на вакансію вихователя групи. Жінка сама колишня військова медикиня та має чоловіка, чинного бійця ЗСУ. Каже, ідея запросити Олександра була в тому, аби зруйнувати стереотипи. Норвегія, 50% людей в освіті – це чоловіки в дошкільній освіті. І там є ветерани. І саме в дитячому садочку ми маємо формувати, що людина з протезом, наші кіборги – це ок. Це навпаки люди, які збереглися, які стали безсмертні по факту. Людина військовий, це не є страшно, але ми не говоримо, ми не героїзуємо. Давайте просто формуємо здоровий образ ветерана. За підтримки директорки закладу Олександр влаштовує для своїх вихованців зустрічі з іншими ветеранами. Сьогодні гратися з малечею завітали його побратими. У нас щось отей захисників? Так. Це його брати. Побратими, правильно. Побрати. Так, молодець. За невимушеними іграми та розмовами з дітьми гості дитсадка не стримують сліз. Ми чуємо дитячий сміх, і це нас лікує. Тому що дорослі нас не розуміють, а діти з відкритою душею до нас ідуть. Ми ж в формі до них приходимо, щоб вони не боялися, щоб вони не боялися людей у формі, щоб вони не остерігалися їх, а якось до них йшли з теплими чувствами. Коли вони навіть бачать людину без ноги, без руки, щоб вони не відверталися, а дякували, підійшли, обняли його, знаєте. Це дуже важливо для нас. У цьому дитсадку планують залучити ще 5 ветеранів у ролі вихователів. Готові їх навчати та перекваліфіковувати. Скажу так, психологи не зробили за 5 місяців те, що дітки за місяць-півтора. Краще почувати себе став морально, краще спати став. І так бадьорість від дітей. Знаю, мене Бог зберіг не тільки від війни. Я ще не закінчив якусь місію. Відчуваю, що щось я ще не зробив, не закінчив в житті, для чого я сюди прийшов, на цю землю. У Олександра є мрія – колись відкрити власний заклад освіти, де працюватимуть ветерани. А поки готує своїх теперішніх вихованців до школи. Наступного року матиме своїх перших випускників. Ми!